Привіт, налотифундисті! Ми у селі Іваньки на Черкащині. Сьогодні ми побуваємо на заводі, що виробляє продукти харчування під торговою маркою «Рідне». Цю торгову марку ви не зустрінете на полицях магазинів, бо вона йде на гуманітарні потреби для таких відомих фондів, як фонд Говард Баффета чи фонд Джем. Взагалі вона входить в консорціум, що об'єднує 16 виробництв продуктів харчування, починаючи від різноманітних круп, борошна, закінчуючи чаями чи консервами. Власне, ми сьогодні побуваємо на одному із таких виробництв і покажемо всю цю кухню. Поїхали! Скучаєте за тими часами, коли тут все там працювало, нічого дуже не пройде, скучаю, не простаювало? Буквально кілька місяців назад це було просто роздрушено все. За чашкою кави з'явилася марка «Рідне», яка і почала бути основоположником всіх наших програм з фондами. Це ті люди, які вже працюють по-новому, по нових от європейських стандартах. Поступив перший дзвінок від фондів, чи ви подзвонили їм? Людей їм потрібно кормити сьогодні, таким чином продукція нужна на вчора. З бюджетом, який ми маємо зараз, ми можемо закупити продовольство за ціною виробника на $1.5 мільйона безпосередньо в місцевих фермерів. Аналогових таких об'єднань в Україні немає. Наш досвід можна використовувати і на інших країнах. Хочеться працювати більше. Коли руки всі в борошні, це дуже приємно. Все життя працюю тут. З 25 років почав працювати і так все життя своє попрацював на цьому виробництві. Коли воно побудоване? 96 рік. Скільки часу знадобилося на те, щоб тут все розчистити, привести до ладу? Вже 3 місяці працюємо, очищаємо, вже не можемо вийти на нову потужність. У нас є час, тому що, як я вже казав, що зерно має 2 місяці полежати, успокоїтися після збору з-під комбайна. Такий процес технологічний. Який асортимент зараз випускаєте, і якщо порівнювати з 90-ми, наскільки він відрізняється? В 90-ті роки ми робили 18 сортів макарон різних видів. Да, робили 5 тонн макарон в місяць. Зараз вже час змінився, прес макарони, який на той час був, хоч якийсь був, він вже морально устарівший. Потім ми, може, купимо новий прес макаронний і будемо працювати на новому пресі вже. Скільки денні обсяги виробництва? Наш млин потужність 1 тонну за годину. Ми можемо виробляти 25 тонн зерна в сутки. Давайте подивимося виробництво. Давайте. Працювати дуже хочеться. І ви щоб знали, як вранці у цеху, де млин знаходиться, де ми час стоїмо, як вранці пахне хлібом свіжим печеним. Скучаєте за тими часами, коли тут все там працювало, нічого дуже не пройде, скучаю, не простаювало? Дуже скучаю. Тут взагалі щось потребує ремонту, окрім цього? Нічого, тобто, чисто тут воно косметичне попиття, позмастювати. От, і млин не зношений, його десь зношеність його проценти може відношені 30-40%. Скільки людей працює на виробництві? 10 чоловік працює на виробництві. Пан Михайло, розкажіть, будь ласка, що тут виробляється? Здесь, в данном месте, производится фасовка макарон, которых привозятся весовые. И мы их здесь перефасовываем, которые по килограмму. Также здесь фасуется горох. Предполагаем, в дальнейшем тоже крупу производить здесь. Які саме? Возможно, перловую. З того, що ми бачимо, тут у вас є можливості і виробляти борошно. Да, да. Мука это будет как производная для производства макарон. Тобто у вас тут будет такий замкнутий цикл, по сути? Конечно, да. Мы постараемся так сделать, таким образом. Для села нашего Іваньки дуже цей блин був потрібен весь час. Люди завжди пекли хліб і виживали. Ну що, подивимося, як працює? Давайте, запускаємо. Випрошу, там моя любима взагалі тема. Зараз робиться крупа горохова. Засипається горох, обшелухується, їться половинки, вчається готова крупа. Горох колотий, здається, і кого? Колотий горох. А далі вже в сусідній цех йде фасовка. Фасовка це продукт, а це вже готова крупа наша. Вже зроблена крупа, горох,
зафасовані наші фірмні упаковки. Наше виробництво повністю. Побачимо фасовку. Гороха. Тільки макарони сьогодні були. Давайте макарони. Пішли. Привозяться нас макарони в мішках, насипом так зване. Фасуємо по кілограму, фасуємо знов мішки. І вже їде продукція готова, фасована по кілограму. Скільки за добу виробляєте? Виробляється тонна за годину. Це саме сучасний апарат фасовочний, який є в Україні. Іде пленка, от бачите, в бухті. Робиться упаковка сама автоматично. Фасується зваженим продуктом і заклеюємо. Не надоїдає працювати там? Наоборот, хочеться працювати більше. Коли руки всі в борошні, це дуже приємно. Буквально несколько месяцев назад это было просто разрушено все. 10 лет это завод, или так сказать, это производство простояло вообще без хозяина, оно было просто в нерабочем состоянии, грубо говоря. Я дуже рада, що появилося таке в нас в нашій громаді підприємство, яке буде також свого роду бюджетоутворюючим підприємством, можна назвати його. Дуже приємно, що вони до нас прийшли, це виробництво оживили. Дуже добре це, да. Людей набираємо, потихеньку роботу набираємо, підвучуємо, і самі бачите, все ремонтується, все робиться ремонт здання. От, буде працювати, де ми дінемося. Якщо в ідеалі, там, не знаю, через там, кілька місяців тут у вас ремонти в приміщеннях відбуваються, що тут буде вироблятися, окрім названих? Здесь, можливо, теж ми частично і потягнемо сюди і комплектацію. У нас достатньо великі об'єми, і здесь ми теж людей призовемо, які могли б тут теж працювати, теж комплектацію робити. У нас є определені закази, є определені у нас поставщики, которые могли бы мы привозим сюда продукты питания, и здесь производим их сборку. Вы в центре Украины находитесь, в принципе, с точки зрения логистичной, вы, мабуть, довольно зручные. Могли бы сделать, потому что отсюда удобно, и тоже Николаев, тоже Херсон. Куда поставляется звідси продукция? Вот вы сказали, по Украине везде. За весь час работы менялся ассортимент ваших продуктовых наборов? Вы знаете, он дополнялся каждый раз. Крыша дополнялся. Дополнялся, да. Бывали одни продукты питания, другие. В принципе, ну, всегда присутствуют макаронные изделия, мука, горох. И очень плотно работаем с Жменькой, вот, который производитель. Да, мы были. Да, да, да. Поэтому мы у них тоже берем часть продукции, которая потом... комплектацію. Тобто отут те, що ми бачимо якраз з фасадної сторони, тут, скоріше всього, що тут комплектація може відбуватися. Так, так, совершенно верно, да. Можливо, там ще поставив в производственную мощность по фасовці муки. Ваше працевлаштовані тут переселенці. Переселенці, так, переселенці. Як добре знають свою роботу, як вам взагалі працюється? Ну, трошки підучили їх, трошки з ними попрацював. І все пішло. Я кажу, ми ж всі вчимося. Залучення переселенців – це просто, умовно кажучи, вони самі відгукнулися? Чи це ваша соціальна ініція? Ні, це наша ініціатива. Ми вважали, в общем-то, так як люди лишились в определеним по цим обстоятельствам свого родного міста, так ми стаємо можливість для того, щоб люди тут как бы приобрели второй дом, второе родное такое место здесь. Мне хочется как-то помочь людям и быть вместе с людьми тоже, понимаете? Вот особенно когда тех, что вот переселенцы, просто вот честно говоря, хочется помочь им, пациенту руку помощи, чтобы они были вместе с нами, чтобы они чувствовали себя здесь тоже очень хорошо. Люди совсем по-иншему думают. От зовсім в них все по-іншому, розумієте? Ну, це ці люди, які вже працюють по-новому. По нових от європейських стандартах. Повірте. От є співпраця, це не я бігаю, я їх не прошу, що допоможіть мені щось. Вони самі пропонують допомогу, і не мені. Допомогу громаді, допомогу переселенцям, допомогу нашим допомагали діткам-сиротам. Їх не просиш, розумієте? От в цьому велика перемога. З ними приємно спілкуватися, я вам кажу чесно. З ними приємно співпрацювати. Тому що. Дійсно, що є допомога, є результат. Ну, в Слов'янську це воєнне положення. Нам прийшлося виїхати. У нас дитина. Просто тяжело переносити вот это все, взриви. Приїхали в Буки, живемо там на квартирі. Благодаря производству Рідна нас взяли на роботу. Ми працюємо вже більше року на производстві Рідна. От нашого начальства нам теж допомога йде. Помогают как могут, чем могут, помогают. Мы им за это благодарны.
Сергій, як з'явилась назва «Рідне»? Почали готувати програму ще в, мабуть, кінці березня, от після початку війни. І вирішили, в принципі, чому б не створити свій бренд якраз під такі програми. Тобто видумали буквально ми з партнером, з Олексієм, так, за чашкою кави. Тобто з'явилась марка «Рідне», яка і почала бути таким основоположником всіх наших програм з фондами і основоположником фонду, консорціуму нашого виробників. Давайте почнемо з самих витоків. Взагалі ніякого відношення до переробки, да, до... Абсолютно, не мали. Абсолютно. Давайте трошки копнемо в історію. Ми взагалі в аграрному ринку, да, ми спеціалізуємося, ми займаємося добривами. Це там специфічні теж продукти, американські інгібітори для стабілізаторів азоту. І у нас, звичайно, колосально багато зв'язків з фермерами, з холдингами, і дружні зв'язки, і робочі зв'язки. І, відповідно, з початку війни ми не знали, як далі це все розвивати. Тому що продукт добрива, він специфічний, і не всі фермери, звичайно, були готові продовжувати далі працювати із-за браку коштів. І ми почали у них брати оплату зерном. Зерно почали переробляти на деяких наших підприємствах, старих сільських заводах буквально. Які були заморожені. Да, які були заморожені, давно заморожені. Ми їх почали відновлювати, і так хоча б ми дещо почали робити, наприклад, борошно, макарони з борошна. Поступив перший дзвінок від фондів, чи ви позвонили їм, як це взагалі? Ми почали, це був теж кінець березня. Ми знали, що деякі фонди, які дуже близькі нам фонди, через наші персональні знайомства, американські, ми знали, що вони завозять продукти з Польщі. Досить великі об'єми з Польщі оперативно, значить, постачають сюди, формують теж посилки продовольчі і роздають людям теж, які постраждали, які виїжджають, внутрішньо переміщені особи. Польський цукор, польське борошно, польське печиво. Ми кажемо, ну, маючи такі колосальні можливості по українським харчам, ну, нерозумно це робити. Американці абсолютно погодились, і ми почали з ними працювати теж по нашому борошну, нашим макаронам і нашій олії теж, які ми, знову ж таки, на сільському заводі почали робити. Вся справа в нашій моделі. Як отримати найбільшу кількість допомоги чи їжі для найбільшої кількості людей за найменшу суму грошей, за найкоротший проміжок часу. І це якраз те, що ми разом робимо. Я не знаю, де ще ми можемо отримати це дешевше, чи швидше, чи краще. Отже, українські виробники впорались. Тоді почала розвиватися ця співпраця, почало більше фондів заходити теж сюди. І вони нас почали просити, давайте постачайте не 3 позиції, а давайте постачайте там 5-8 позицій і так далі. І почалось так. Той фонд підказав, що ось є такі партнери, які готові теж все оперативно робити, у якого і свої заводи є, і вже й партнерські заводи ми почали підключати теж. І так наш консорціум почав з'являтися, тобто це так коротко. Ретроспектива. І так доросли до 16 виробництв. Так, да, 16 виробництв, географія велика, великі вже об'єми. Так, тобто думаємо на майбутнє це закріплять, цей консорціум, укріплять і розвивати. Тут і додаткові там фінансові можливості залучати легше разом. І там і виступати на ринках інших легше, і у виставках брати участь збірно теж легше. Тобто воно так гуртом завжди легше. Ну, це особлення того, що фонди розуміють, що нам не треба риба, нам потрібна вудка. Так, да, да, да. Відповідно, це ну, колосальна підтримка нашій переробній галузі. А давайте виразимо цифру. Тобто 200 тисяч – це лише для Джемі фонду Баффета. Для решти фондів скільки це? Скільки кожного дня автомобілів відправляється? Да, скільки ось, це в тонажі? Ось, наприклад, в співпраці Джем і Говарда Баффета ми відправляємо близько 100 машин. 100 машин в місяць йде 20-тонних. От, наприклад, до такого року в машину вміщається 23 тисячі 760 упаковок. І от таких машин їде 2-3 в тиждень. І відповідно звідси їде
Горох, цукор, ячка, пшеничка. Я вважаю, що продукція компанії, з якою ми співпрацюємо, дуже хорошої якості. Торгова марка Рід не виконує всі поставки вчасно, а це дуже багато продуктів. Приблизно 20-30 вантажівок їжі на місяць. Скоро буде близько 50 вантажівок провізії, тільки за нашим замовленням. Американські два фонди, у них десь 3 тисячі в місяць посилок. Британські, шведські, у них там по 4 тисячі. Таких коробок, які ми у себе формуємо в Черкаській області. Десь рік тому подзвонив Олексій і сказав, що в нього з'явилася така нова можливість щодо збуту нашої готової продукції, так, зв'язана з гуманітарною допомогою. Так, і зробив декілька невеликих, зовсім невеликих замовлень. Це були крупи. Ваш взагалі асортимент включає і Ready to Cook, Ready to Eat. Так. У вас далеко не лише крупи вже. Спочатку це було там декілька видів рісу, декілька видів круп. Потім, коли ми бачимо, що там з'являється конкуренція на ринку, тобто ми шукаємо інші продукти. Коли вже після 2014 року конкуренція стала дуже велика, ми стали задумуватися щодо більш маржинальних продуктів. Це хлібці, це рисові хлібці, це гранола, це каша в стакана, це гарніри Различні, тобто там на основі, допустим, кускуса, булгура або тієї самої гречки, так, з різним додаванням різних спецій. Ми ніколи не використовуємо якісь там хімічні добавки. Тобто це наша основна ідеологія. Олег, ми зараз з вами знаходимося у цеху хлібців. Це рисові хлібці. Поступив у вас, не знаю, в чистому виді рис. А далі що відбувається? Далі він проходить обов'язково контроль лаборант, проходить на якість і поступає на цей даний апарат, який виготовляє для шоколадної лінії, так ми її називаємо, для глазурювання зверху шоколадною глазур'ю. Воно під тиском пресується, і це вже базова продукція, яка буде облита глазур'ю шоколадною і проходить через холодильну установку, де заморожується до определеної температури товарного виду і подається на пункт збору продукції. І потім оцей даний апарат фасувальний, який запаковує їх в определену марку, то лі вони йдуть глазуровані, то лі прості, по 2-4 штучки. Вони ще теплі? Вони ще теплі, можна взяти? Да, можете попробувати. Що окрім рису сюди входить? Чи тільки рис і все? У нас є декілька видів цих хлібців. В основному ми випускаємо рисові з соллю, рисові із різними добавками, льону, насіння, насіння різних культур, які дають смакові якості краще. Так що рецептура там багато, така тиражна. І стараємося обновлювати продукт, щоб він на місці не застоювався. Смачно. На даний момент ми знаходимося в цеху по виготовленню міні-чіпсів. Це ж такі самі, як ми тільки що дивилися на хлібці, тільки вони в розмірі наполовину менші. Ми їх запускаємо під маркою своєю, і туди просто домішуються різні трави, спеції, і вже вони більш такі калорійні. Да, можна побачити кінцевий продукт? Кінцевий продукт, у такого у нас виробництво. Тобто це не чіпси, це все-таки хлібці? Ну, хлібці, можна сказати, міні, да, на рисовій основі. Олексій казав, що у вас добавок немає. Перевіряємо. Так, крупа рисова не шліфована, 96,8%. Приправа карі 1,7%, імбир, коріандр, лавровий лист, перець червоний гострий, перець чорний, сіль морська, горіх мелений, куркума. А де ж єшки? На щастя, в нас продукт. Знаєте, він сам собою проходить таку термічну обробку при температурі определеній, що він там неможливо бути в ньому ніяких там добавок. Так що цей продукт розрахований як і на людей таких, знаєте, вже за 20, і так же і дітям, яким дозволено спитися в определених нормах. Рухаємось далі. Тобто
то ви почали тоді обростати новим асортиментом, і от наступає 24 лютого. Я розумію так, що мільйони людей виїхали, людина повертається до базових потреб. Я не думаю, так, що вона думає про гранолу в даному випадку. Так, ви абсолютно праві. 24 лютого ми відчули на собі ті самі емоції, і все, що відчули всі 100% населення України. Також ми стали отримувати кіпу дзвінків з розмічних сітей, дистриб'юторів, від якихось компаній, дайте хоч щось. Весь склад, який у нас був на 24 февраля, всі залишки, запаси були продані, ну, мабуть, там за пів години десь так. Всі пам'ятають, які були полиці в магазинах, коли люди викупили майже все, що там було. Десь за період спочатку війни, десь до кінця травня, об'єми продаж дуже зросли. А потім за цей період виїхало дуже багато людей. Так, хтось там перемістився на захід, хтось виїхав за кордон. Так, і вже хтось потеряв роботу, дохід. Так, і звичайно, людям вже стало не до преміального сегменту, людям стала просто потрібна їжа. Влітку прошлого року вже об'єми продаж в сегменті традиційної бакалеї стали дуже падати. І, звичайно, в преміальному сегменті також. Був якийсь там попит, але він був майже там 20-30% від того, що було до війни. Поступово, звичайно, там об'єми стали повертатися. Тобто 30% падіння – це ви загалом по галузі маєте на увазі? Загалом по галузі. Але зараз це компенсується вже поставками продуктів для гумінітарних потреб. Оксі, ще одне запитання по роботі з фондами. Окрім зручності в плані виплат, в плані фінансових там розрахунків, якоїсь прогнозованої роботи відповідно, які ще особливості є? Дуже важливо для фондів – це своєчасність виконання їх замовлень. Тому що людей їм потрібно кормити сьогодні. Таким чином продукція їм потрібна на вчора. Чому ми і почали співпрацю з Олексієм, що ми виконували своєчасно його замовлення. Сергій, ну що, ми з вами нарешті доїхали до виробництва. Розкажіть, на заводі Жменька, яку ви включаєте номенклатуру? Скільки у вас товарів, окрім гороху? Зі Жменькою ми працюємо в рамках нашого консорціуму «Рідне», значить, по чотирьом позиціям. Це горох, це ячна крупа, це пшенична крупа і цукор. Це ми працюємо в рамках співпраці з «Джем». Global Empowerment Mission і фондом Говард Абав. Але ми також і співпрацюємо по різним продуктам, по деяким іншим. От, наприклад, з британським фондом Менька нам забезпечує рис та гречку. З фондом іще одним американським ми, значить, працюємо по одноразовим супам, рисовим хлібцям. Які у вас вимоги до вашого партнера, окрім того, що він, власне, має вам створити там продукт? Перш за все, це оперативність, друге – це якість продукції теж, робота з навколишніми фермерами теж, щоб підтримувати фермерів, тому що багатьом фондам важлива кооперація, від, починаючи від зерна, закінчуючи готовою продукцією. З бюджетом, який ми маємо зараз, ми можемо закупити продовольство за ціною виробника на $1.5 мільйона безпосередньо в місцевих фермерів. Потім ця їжа з виробництва пакується в коробки, а потім коробка прямує прямо на лінію фронту до людей. Тому ми називаємо це «з ферми на передову». І це дуже важливо, бо за ті самі гроші українці отримують значно більше їжі. І це також створює багато робочих місць та підтримує економіку країни. Сергій, все більше говорять про те, що увага до України знижується. От, ну і перша думка, власне, чи є такі застереження щодо міжнародних фондів? От ви відчуваєте їх настрої, як ніхто? Навпаки, збільшується, і в принципі це і наша робота також. Тому що наша робота – привертати увагу.
залучати все більше нових фондів. От у нас збільшується партнерів з кожним місяцем. Є фонди, які заточені лише на продовольство. А багато фондів є в Штатах, які і не мали, дуже багато є. Штати, Японія, Південна Корея, вся Європа, які от мали програми десь в Африці, в Латинській Америці. І вони не знають, як до України підійти теж. З якою програмою, як, немає представників і так далі. І наша робота якраз представляти цю програму продовольчу. Що ось є така програма, є такі можливості, є такі консорціум, який готовий це забезпечити. І, в принципі, фонди на це дуже сміливо йдуть. Я вважаю, що постачання та виробництво чудово налагоджене. Крім того, виробництво розташоване в безпечному місці від будь-якого потенційного вторгнення. І ми зможемо продовжувати виробництво, щоб не сталося. Бачите майбутнє консорціуму після нашої перемоги? Так, ми є двигуном того, щоб виходить теж на інші ринки. Наш досвід можна використовувати і на інших країнах, звичайно, теж. Тобто, де багато є катаклізмів, багато є трагедій теж. Бачите, зерновий коридор навіть вас стосується. Відповідно, це і знову ж таки є соціальні, наші теж досвід наших соціальних програм можна переносити на африканські країни, щоб там теж створювати мінімальні виробництва. Наприклад, ось там зерно альтернативним маршрутом логістичним іде, скажімо, в Кот-д'Івуар, наприклад, в порт, або там в Намібію, образно кажучи. І там переробляти на крупи, на борошно. Складні продукти, звичайно, там м'ясні консерви, можна завозити напряму з України, наприклад. І там от формувати такі вже в прив'язці до специфіки країни і от програми, там вже формувати такі набори. Пан Баффет, Майкл Капоні, вони періодично бувають в Україні? Майкл жартує взагалі, що він вже в Україні живе. Теж от все це, от американці називаються hands-on. Hands-on, вони персонально, значить, залучені до процесу. І пан Баффет особисто вже бував, мабуть, разів з 10, може і більше. І на передову вони часто дуже їздять персонально. І персонально контролюють всі процеси, все організовують персонально. Тому що якби не було такої персональної залученості, не було б успіху таких програм, звичайно. Все-таки в нас вірять, і вірять так, в світове майбутнє для нас. Хочеться віритися, що так і буде продовжуватись. Сергій, дякую за розмову, бажаю вам рухатись далі вперед. Дякую, Вікі. Дякую. Стараємося разом. І хочеться таки, щоб бізнес і щоб наша громада також процвітала, і все буде добре. Дай Боже тільки всім нам, щоб дочекатися швидкого миру і швидкої перемоги. І нехай всі наші захисники, які у нас дійсно є, і в громаді, і всі в Україні, хай всі повернуться додому живими і здоровими. Ірина, про що мрієте? Я мрію, щоб швидше мир наступив, щоб люди, діти не гибли. Это очень тяжело. И чтобы вернуться додому. Это да. Бережи себя, побыстрее вам вернуться додому. Мы тоже надеемся на это, на все. Сила українців дуже могутня та потужна. You have to understand that in the big grand scheme of things, Ukraine will come out 10 times. З війни Україна вийде в 10 разів сильнішою, ніж коли-небудь була. У 10 разів кращою.